Дякуємо, старший раз по один жупане. Наступна в нас буде, напевно, старший раз по два. Я хочу так само, поки вони виходять, я хочу сказати, що Ірина не лише диригує багатьма хорами, вона ще має ансамбль бадзуристів «Пресум» в місті Калгарі. Так і називаються вони, ансамбль «Калгарські бадзуристи». І Ірина бере собі декілька з них на допомогу, побачити наші сестрички. Це з нами Руся. Так. І Оля, вони допомагають, і ви побачите цей ансамбль калгарських бандуристів пізніше, коли всі разом будуть співати. А яка пісня, то вам чи Ірина скаже? Thank you.
правда? Христя, наш музичний директор і керівник, вона проводила спів, вона дітей навчила ці пісні, які вони представлять. Наступних, я знаю, скільки, 15-20 хвилин, 5 пісень, і я їй передам мікрофон. Ми дуже мали гарних дітей в цьому році, що люблять співати. Так що нам вдалося. Ми хотіли заспівати пісні, що підходили до теми, які ми мали на творі в цьому році. Одну тему, що ми про сьогодні говорили, було про, про наших воєнних. Ми говорили про сучасну Україну. Ми також говорили про історію України, про організацію українських націоналістів, про Степана Бандеру, про інакших лідерів. І також приїжджала до нас говорити про сучасні події в Україні. Так що діти цю пісню, що ми перше заспіваємо, це є гімн ОУН, але в нас тепер є гімн сучасної армії. Якби подивитися на наш сайт Calgary, Семінський, то ви побачите, як наші бандуристи по віді Calgary співали цю пісню спочатку з нашим твором і з дітьми. Так що сьогодні на творі тут не прекрасно співаків мають за собою. Наталя Мелич.
лісу. Вона на такі менші пише, вона пише сценарії, як ми маємо виставки. І також на світовому рівні, на краєвидному рівні вона писала побажання всіляке для суму. І так що і по цілому сумівському світі знають, які вона гарні слова пише. Так що прошу послухати нашу пісню. Я думаю, що вона скоро буде лунати всюди, як сумівці почують. Thank you.
Я хотіла сказати, що попередня пісня була якраз «Рідна Україна переможе». Ну і перша перемога таки була на Євробаченні, наша перемога з піснею «Стефанія». І ми спробуємо вам її теж заспівати. Можемо всі разом її заспівати.